Ми в Бісі, біля Чігуак. Зупинилися коротенько подивитися на водопад Bridal Falls. Тими широкими каскадами. Це ясне діло туристичне місце, всього 15 хвилин від дороги. Пішком. Багато людей. Величезні кедри просто. Називається. Ось така маленька річка тече після того всього. Ми прийшли на водопад. Ось такі тут є. Ось такий тут величезний водопад. Багато людей, звичайно. Ось такий цей водопад Bridal Falls. Щось таке ніби як фата перченої. Напевно щось похоже. Ось такий багато. Тут багато туристів. Або ж кашешна тут. Життя всюди знайде своє місце, де розпочинається.